Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. В серпні цього року в Туреччині відбулося два міжнародні творчі фестивалі. Більш детальніше про них ми дізнаємося від сьогоднішньої гості. Я хочу вам представити її. Ліана Лістунова, голова Миколаївського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України, викладач кафедри декоративно-прикладне мистецтво Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Вітаю вас! Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, що це були за фестивалі? Хоча б як вони називалися, хто приймав участь? Держава Туреччина кожного року запрошує до участі у фестивалях міжнародного рівня різних майстрів народного мистецтва різних країн, в тому числі і з України. В серпні місяці я була запрошена взяти участь у двох фестивалях в Туреччині. Перший фестиваль – це передмістя Стамбулу, місто Буючук-Чекмедже, друге місто – це Шелебізі, трохи подалі від Стамбулу. Це давнє містечко, в якому виготовлялися ткані бязь, да, така відома тканина бязь, і вона до сьогоднішнього часу там виробляється. Це дуже такі гарні тканини і вироби з них, такі вишукані сукні. І оця от назва Шелебізі, воно і зберігає особливість цього міста, саме бізе. Бізі, бязь. От і таким чином. Участь у фестивалі, у двох фестивалях брали як майстри із Туреччини, так і з різних країн світу, з України, з Білорусі, з Грузії, з Сербії, Боснії, з Угорщини, ну і ще з Польщі, з багатьох країн ще світу. Які у вас враження залишилися від цього фестивалю? Я скажу, що враження дуже гарні, і не тільки від фестивалю, а і від цієї чудової країни. Я в Туреччині була першого разу, і ну, таке от враження на мене ця країна от здійснила. По-перше, дуже приємні, щирі, привітні люди. І дуже добре до нас ставилися, коли чули, що Україна, о, Україна, сестра, як справи, і так далі. Ну, мені дуже сподобалося. І сама країна така дуже комфортна, охайна. З усього видно, що люди, ну, що про людей держава піклується. Вони в гарних умовах проживають. І оці всі заходи культурні, це перш за все, влаштовуються для населення. Люди там виходили, особливо вечорами, бо в день спекотно достатньо, а з вечора до першої години ночі люди там цілими родинами в ці культурні центри, які розташовувалися в парку, приходили, під деревами розміщалися і одночасно з нашою виставкою майстрів народної творчості ще й проходили фольклорний фестиваль. В рамках цього фестивалю ще й фольклорна частина – де, до речі, брали фольклорний гурт з України, який зайняв перше місце. Тобто там був конкурс? Там був конкурс. У нас не конкурсна програма, у нас лауреатство було в рамках цього фестивалю. І це все от для людей. Дуже цікаво, дуже гарні заходи були. І я там багато чого дізналася. І від мене так само майстри дізналися. І незважаючи на те, що були деякі мовні проблеми, я турецьку мову не знаю, як і більшість нашої делегації. Турки не дуже знаються на англійській мові, але були учасники з Узбекистану, Киргизстану, Казахстану, які ще за радянських часів знають російську мову. І кримські татари були, ми поряд з нами стояли, ми як одна родина. І нам допомагали з перекладом. І вже наприкінці оця вся команда, що була в одному, на одному фестивалі, вона переїхала брати участь у другому фестивалі. І вже наостанок ми там всі були як якийсь от піонерський лагер, от як давнину, це ще за радянські часи. Ну, дуже так дружньо. Дуже дружньо було, класно і цікаво. Такий дуже досвід, такий надзвичайний.
надзвичайно позитивний. Перед тим, як ми більше дізнаємося про ваші роботи, взагалі також про ці фестивалі, більш детальніше, я пропоную переглянути фотографії, які наша гостя привезла разом з собою. Давайте. Це частина фотографій, частина, ну, з радістю. Так? Давайте подивимося їх. Сюжетом ви розповідали нам про те, що ви знайомилися з майстрами іншими, я так розумію, ділилися досвідом якимось. Може, щось ви почерпнули для себе, на щось вас надихнули, якісь нові роботи захотіли зробити? Під час фестивалю ми один для одного робили майстер-класи. Ну, так само і для відвідувачів, але не тільки. Бо відвідувачі приходили, як вже я зазначала, ввечері. У день це спекотно достатньо, а в день ми таким чином розважалися і навчали один одного. Ну, особисто я навчилася сукати, тобто прясти нитку з вовни. Да, мене в давнину і бабуся моя за своє життя навчала. Я вже забула. А тут от при такій нагоді я поновила свої навички з прядіння ниток вовняних. Потім ще з клаптикового шиття були майстер-класи, з ляльки-мотанки. Так само і я надавала майстер-класи з ткацтва, ткацтва на рамі, ткацтва на берді, ляльки-мотанки з ниток. Ну, було багато таких суто чоловічих напрямків, різдвання деревини, гончарство, художнє оброблення з шкла. Ну, це не мій напрямок, але це було дуже-дуже цікаво. Я хотіла ще додати до своїх турецьких вражень, ще, ну, повернутися до того, що ще, вразило мені. Дуже багато молоді в Туреччині. І молодь, яка не пиячить, ви так на вулицях не побачите, щоб хтось там з пивом, навіть в кафе там не можна замовити, ви не замовите ніякої взагалі випівки, там, окрім айрану, сік, айран, чай, оце от переважні такі от напої, які можна вживати в місцях загального користування. Вона дуже патріотично налаштована, ця молодь. І це я трохи позаздрила, тобто в нас теж є і хлопці, і дівчата, але сумно дивитися, коли вони з пивом десь там в яких генделиках просижують своє життя. Ну, є з чого брати приклад. Я думаю, що в нас так само є з нашої молоді. Це, але от це дуже приємно мені вразило, що якось країна обходиться без продажу цих алкогольних напоїв. Це в нашій країні досвід, хоч і продаються, але все одно є люди, які цікавляться і мистецтвом, різними культурами, так і не дуже багато і хороших. От розкажіть, будь ласка, ви роботи представляли лише свої? Ні, справа в тому, що мене запросили, так сталося, що навесні цього року мене запросили взяти участь у міжнародному фестивалі «Етносвіт 2016» у мистецькому арсеналі в Києві. Той фестиваль вже проходив вдруге.
І я погодилася взяти участь, але запропонувала показати з тим, щоб показати Миколаївщину, деякі ще цікаві речі і творчість майстрів нашого осередку народного мистецтва України Миколаївщини саме. А також роботи килимарські вироби моїх студентів, бо це так само значна частина і мого вкладу в ту розвиток килимарства як Миколаївщини, так і України. І робіт вже нароблено дуже багато. Я працюю з 98-го року в коледжі і заснувала цю кафедру. Тому вже за цей час накопичилось дуже багато робіт, які наслідують традиції народного мистецтва саме у півдні України. І я показала організаторам фотографії цих робіт, і вони задоволенням взяли ці роботи до участі в фестивалі, хоча студентські роботи – це не формат і не рівень цього заходу, але все ж таки якість художньої цінність цих виробів так було достатньо, і ці роботи взяли участь в цьому форумі. І там, під час роботи цього фестивалю, нашу експозицію відвів дуже багато і киян, і з посольств різноманітних відвідувачів. І організатори цих виставок через куратора з українського боку запросили нас взяти участь ось цієї виставки «Степові килимки», взяти участь у фестивалі в Туреччині. Таким чином ми опинилися в Туреччині. Тобто там були і мої роботи, і роботи моїх студентів, і в кожній цій роботі є якась моя частина так само. Звичайно, як викладача, як керівника. А сьогоднішні роботи, які ви принесли, вони ваші чи студентів? Ні, я сьогодні вирішила показати студентські роботи. Якимось іншим разом я покажу свої роботи, тому що роботи зараз готуються до представлення в Києві, вони запаковані, і таким чином я змогла показати сьогодні частину. Це частина, робіт значно більше. Це роботи моїх студентів, це курсові, дипломні, підсумкові роботи, які виконані в килимарській техніці, в традиціях, як вже я зазначила, народне мистецтво Миколаївщини. І ці традиції, вони прослідковуються в сюжеті. Це от дерево життя, майже на всіх роботах. Це вазон, дерево життя, геометричний орнамент от на цьому килимку, на сумці. А також мотиви орнаментики трипільської культури. Це в нас серія таких робіт. Так само сьогодні тут представлена одна робота поки що. В основному це дерева життя. Дерево життя – це дуже давній мотив. Він спостерігається в культурі не тільки українців, а й в культурі багатьох, майже всіх народів світу. Навіть в Біблії згадується також дерево пізнання. Яке фігурує в різних, і взагалі не тільки в декоративно-прикладних речах, в різьбленні, в вишивці, в кераміці, в витинанці, в дуже багатьох видах декоративно-прикладного мистецтва. Також і в фольклорі часто дерево, воно присутнє в піснях. Але це ж дуже кропітка робота. Скільки часу йде на один такий килим? Я скажу так, що студенти навчаються, засвоюють різні техніки ткацтва протягом півроку. Потім вони вже починають виконувати різні навчальні роботи, зразки, якісь гаманці, подушки, тайстри, а вже після цього переходять до таких більш вагомих, складних робіт і на виконання от такої роботи йде десь півроку. Не кожного, скажімо, там дня, але треба хоча б через день виділяти певну частину часу до того, щоб робота просувалася далі. Давайте повернемося до фестивалю. Ви мені скажете, чи були схожі роботи на ньому, на цьому фестивалі? Якоїсь країни, може, перегукувалися з українським, чи наші відрізнялися від усіх?
відрізнялися. В рамках фестивалю брали участь в нашій українській делегації, була ще одна килимарниця з Богуслава, Валентина Ткач. Вона робить такі килимки орнаментальні. Ну, якщо пам'ятаєте, що за радянських часів така от стилістика була присутня, такі гуцульські були килимки і богуславські. Наші килимки, вони відрізняються, вони більш декоративні, більш сюжетні. І, значить, крім цього, були ще були килимарі Сербії. В них така орнаментика схожа до турецької дещо, теж орнаментальна. І були також килимарі з Туреччини. Ну, суто їхні килимарства. Тобто килимарі були присутні, їх небагато, бо цей вид народної творчості, він забирає дуже багато часу, ці речі коштовні, і на виробництво витрачається і часу, і ниток багато, але от якось зиск від цього матеріальний, його небагато. Тобто, ну, не кожна людина, ну, це просто майстер робить, тому що він любить цю справу, він відчуває якусь відповідальність за збереження цього виду народного мистецтва. Це більше для популяризації, скажімо так. Хотілося, щоб все ж таки була якась сатисфакція фінансова від того, бо майстри, ну, в давнину вони жили з цього, да, і прикрашали, звичайно, хати, втеплювали їх, але і жили так само. Ми знаємо, що в певні часи українські килими навіть продавалися за валюту за кордон. От хотілося, щоб ці часи повернулися, і ми щось для цього робимо. А чи було щось таке з всього, що ви побачили на фестивалі, щось таке, що вам сильно запам'яталося, того, що ви не бачили раніше? Там було дуже багато чого, того, що я... А прям таке, що прям, ну, запам'яталося і все? В фотографіях були пано, виконані в техніці клаптикового шиття, майстрині... Це щось наподобі мозаїки чи що? Ні, це печорк. Це печур. Я не кажу, що я його не бачила, але він з таким от яскравим національним забарвленням, саме киргизьким. Ну, дуже, дуже гарні. Це в техніці так званої в них курак. Тобто в нас такого, ну, в нас так само вироблялися ці клаптикові ковдри. Ну, а воно не було такого рівня мистецтва чи ремесла. Це просто таке хатнє рукоділля. І дехто, ну, можливо, через те, що тканина була, ну, в ті часи, коли це вироблялося, достатньо дорога. От, і шилося з того, що залишалося. Я думаю, що залишалося не так багато, бо це коштувало дуже дорого. Може, через те. У нас переважно одяг був з тканого полотна, вишитий або тканий, орнаментований ткацтвом. А там, от бачите, що там це розповсюдилось і дуже було цікаво. Дуже багато було виробів навіть тканих, ну, усіляких хусток, шаликів, тайстрочок на ткацьких верстатах. Це не килимарство, це ткацтво, там їхні рушники. Потім дуже цікаво було побачити вживу, як прядеться шовкова нитка. Значить, такий очан, в якому кипіла вода, і проварювалися ці кокони. Майстер їх збирав, ці там, ну, безліч їх цих от коконів докупи, примотував, якось там на барабан намотувалось. Так, нібито дуже просто. Треба було, одна складність, треба було знайти кінець в коконі, кінець оцієї ниточки, бо це з однієї ниточки оце все намотувалося. І потім вже це от таким от чином, дуже просте виробництво, як от виявилося. І тут же й продавалися ці речі, які були виготовлені саме з шовкової нитки. Дуже цікаво було подивитися в такі вироби, люстри з, ну, знаєте, такі от тикви продаються, не ті, що на Хеллоуін, наші звичайні гарбузи, да? А от такі от гарбузи, які от висихають, і з них можна робити декоративні речі. Значить, турки орнаментують ці речі різьбленням, таке прорізне різьблення,
і роблять з них люстри, дуже гарні, такі цікаві. Ну, це можна по кожному розказувати і показувати, і навіть в рамках нашої делегації так дуже цікаво. У нас був хлопець з Києва, бандурист, який і виконує давні пісні сам, і власноруч, і вирізає ці музичні вироби. І можна сам робить бандури? Да, сам робить бандури. Да, і от він приїхав з одною готовою бандурою і з однією заготовкою. І от протягом цих двох тижнів, ну трошечки більше, він майже закінчив її. Не до кінця, ну там вже можна було побачити, що це вже щось нагадує бандуру. Народні іграшки з дерева, ляльки, ну, як і такі дуже примітивні, дуже прості, так і дуже складні авторські. В народному вбранні все це вишито. Узбекське сюзане, дуже так, тонка така кропітка і вишукана робота. Так само були майстри, які турки, які виготовляли музичні інструменти, називається сас. І вони так само і співали, і там молодь підтанцьовувала. Ну, цікаво було, дуже багато з всього того. З Грузії дівчата привезли дуже цікаві роботи, і батик, і різьблення деревини, і ювелірка, і все це створено за мотивами народного мистецтва. А ви часто подорожуєте? Часто буваєте на таких міжнародних фестивалях? Або, може, просто всеукраїнських? Всеукраїнських. Ну, намагаюся кожного року, і цього року я вже розказувала про цей фестиваль «Етносвіт», була присутня на фестивалі в Кодимі, Кодима Фест, дуже гарний. Знаєте, у кожного фестивалі є своє обличчя. А от «Етносвіт» – це один образ, а Кодима Фест – це зовсім інший. Це от така от дуже цікава місцевість. Це от Кодимський район, Любашівський, Балтський. Це район, які, ну, суцільного такого спілкування виключно українською мовою. Тобто, якщо ти навіть звертаєшся українською, то повсюдно відповідають українською мовою. Тобто люди, от Одещина, да, оце от я хочу ще зазначити про міфи ці, про це, що рускоязичний південь. Це не так. Це, да, Одеса, Миколаїв, ми тут розмовляємо російською мовою, а навіть Миколаївська область – це україномовне населення. От там, ну, 100% україномовне населення, але от цікаво дуже, що населення розмовляє українською мовою, але в мові спостерігаються така от і молдовська говірка, і десь молдовські такі ось слова, визначення, і от весь фольклор, там, до речі, в кожне село якесь от цього Кодимського району привезла свій колектив духових інструментів. Ну, це так класно, і музика вся молдовська. Ну, це так дивно, да, і всі от, і весь обряд весільний, тобто там, де було відтворення весільного обряду, і навіть Саакашвілі. Це Одещина, да, і запросили Саакашвілі, він був посаженим батьком, а от за цією місцевістю, це Нана і Нанашка, посажена мати, mm-hmm. посажена батька, то він був Нанашку там, Нану, перев'язаний рушниками, ну, дуже було весело і гарно, і ці всі страви там були, і колективи, ну, такі знані, суперові колективи з Києва були присутні, Гуляйгород, ну, багато там різних от таких от знаних, і сцена була, ну, організація була суперова просто, дуже багато там цікавого було. Я так, ці два дні, вони просто пролетіли, як один день. Бачите, як ми з вами плавно від турецького фестивалю, від турецьких фестивалів перейшли до українських фестивалів. Наскільки з вами цікаво спілкуватися. Хотіла би побажати вам багато творчого натхнення, багато успіхів, багато участі в різних проєктах. Я сподіваюся, будете приходити до нас ще не один раз, показувати свої витвори мистецтва. Я обов'язково чекаю вас своїми творами мистецтва. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях була Ліана Лістунова. Вона нам і вам показувала твори мистецтва, які роблять її студенти коледжу культури і мистецтв. Так.
В ефірі була програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. На все добре, бувайте здорові! На все добре!